До участі зареєструвалися 10 людей. На змагання приїхали 7. Змагання проводять у 13 областях України. Аби не наражати учасників на небезпеку, в умовах карантину змагання влаштовують в усіх регіонах. Катерина Битко кайтингом займається 2 роки. Сьогодні дівчина вперше підійматиме шоу «Кайт». Є переживання, що кайт, що ліска обірветься та може бути вітер чи зачепиться за лінію електропередач або дерево. Тому треба вибрати місце та відстань від одного кайту до іншого. Це було дуже для мене важко, тому що я кайт дуже важкий, дуже великий спротив вітру, але це було дуже мені сподобалось. Швидкість вітру на час змагань становила 20 км на годину. Головний суддя змагань Павло Шмулевич каже, це сприятливі умови для запуску повітряних зміїв. Асоціація кайтів України влаштовує подібні змагання 4-й рік поспіль. Цьогоріч вперше представляють кайтфлайнг як вид спорту. Вперше фактично в історії України ми проводимо чемпіонати саме з кайтфлайнгу як з виду спорту. Не як з фестивального якогось шоу, заняття, не як з якоїсь технічної творчості, саме як зі спорту. Для нас це такий перший також досвід. Ми спілкувалися з китайськими колегами, з німецькими колегами. В Німеччині проходили кілька ми стажування з місцевими клубами, які нам допомагають фактично, таку методичну надають допомогу. Для того, щоб зрозуміти найбільш прийнятний для українських спортсменів фактично варіант, як їх оцінювати. Окрім змагань, асоціація залучає до заходу родини. Запрошують охочих спробувати себе у кайтфлайнгу. Прийшов з дружиною та сином Дмитро Конченников. Разом запускають дволінковий кольоровий кайт. Попробували свої сили запустити. Спробували свої сили запустити. Для мене, для моєї сім'ї це вперше. І у нас вже досить непогано, як для новачків виходить. Родині це подобається. Ми намагаємося відвідувати подібні заходи. В змаганнях визначено 5 вікових та 8 змагальних категорій. Оцінюють кайтерів за спеціальними критеріями. Змагаються учасники наші в тому, хто найбільш швидко і найбільш високо, і найбільшим кутом нахилу зможе підняти шоу-кайт догори. Річ в тім, що ми маємо певну таку коефіцієнтну таблицю, ми як суддівська колегія за цими коефіцієнтами оцінюємо і переводимо це в бали. Ми оцінюємо, який вітер, ми оцінюємо, як швидко це людина зробила. Завдяки цим коефіцієнтам ми можемо порівняти тих, хто сьогодні виступає в Ляудах Миколаївської області, де один вітер – одні умови, і тих, хто виступає, наприклад, вчора, кілька днів тому виступали у Кам'янському Дніпропетровській області, зовсім при іншому вітру в полях. Судді фіксують результати учасників у таблицю. Результати поки що не розголошують. Вони стануть відомі 14 вересня. Серед учасників оберуть 50 найкращих, які у кінці жовтня 2020 року змагатимуться за Кубок чемпіонів. За підсумками Кубку оберуть кайтерів, які представлятимуть збірну України з кайтфлайнгу у 2021 році. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.